Усі говорять, що студентство – найкращий та незабутній період в житті людини. Та мало хто замислюється над тим, у яких умовах доводиться жити та здобувати знання молоді в провінційних містечках. Якщо взяти за приклад Слов'янськ, то найважче було перезимувати. На зиму холодно, ужасно. Що ж до теплого сезону, то студентам для повноцінного розвитку не вистачає і решти необхідних умов, зокрема місця для занять спортом. Головний корпус і нету спортивної площадки. І ще у нас був питання по поводу ліфта. А ліфт не працює вже около року. Також для адекватного володіння знаннями факультетам педуніверситету не вистачає комп'ютерних класів. Ці та чимало інших питань студенти порушили під час зустрічі із представниками громадської ініціативи «Наш регіон». Спілкування вийшло емоційним та результативним. Зокрема, з'ясували, що питання з ліфтом у третьому гуртожитку має вирішитися. Також з'явилися перспективи щодо встановлення теплозберігаючих вікон. Составлений план дій. І університет, як закінчить план дій, подадуть заявку в агентство «Зелених інвестицій», по яким зараз встановлюється в школах. І я думаю, що рішиться вопрос. Не менше за побутові проблеми студентів цікавлять перспективи майбутнього працевлаштування. Отже, забезпечення робочими місцями молодих спеціалістів має стати новітньою державною ідеологією. Тобто на Западі як працює? Підприємства, які заінтересовані в свіжих кадрах, вони їздять по різним вузам і вибирають студентів. Поэтому нам сегодня важно стимулировать как-то предприятие, брать студентов под опеку. И эту работу, я согласен с вами абсолютно, мы будем вести. В підсумку спілкування молоді повідомили, що віднині троє найкращих студентів матимуть стипендії від громадської ініціативи «Наш регіон».